кашель. Думаю, ця тема є досить актуальною на даний момент. Отож, приєднуйтеся до нас. Сьогодні у нас в гостях лікар-пульмонолог Тетяна Барановська. Доброго ранку вам, Тетяна. Доброго Раді ранку. вас бачити. Дякуємо, що ви з нами. Дійсно, кашель зараз можна почути будь-де, особливо в дитячих поліклініках, я як мама. Слава Богу, що в нас в студії Так, поки що ніхто не кашляємо. кашляє. Взагалі, які причини кашлю існують? Скажіть нам. Ну, давайте почнемо з того, що кашель – то є захисний механізм для організму. Тобто це нормально? Це нормально. Тобто це нормально. Гірше, якщо його нема. Так, на що він показує? Що наш організм хоче очиститися від зайвого харкотиння, яке виробилося в бронхах і в легенях. І для того, щоб стало функціонували наші легені, треба, щоб цей кашель був доволі продуктивним. Ви знаєте, що кашель є сухий і є вологий. Чим він відрізняється один від іншого? Вологий кашель, він супроводжується виділенням харкотиння, яке може бути слизовим, слизовогнійним, гнійним, а іноді з домішками крові. А якщо кашель сухий, він не продуктивний, він тільки дошкуляє нашому пацієнту. Тому ми все повинні зробити, щоб кашель носив продуктивний характер. Тобто краще, щоб він був вологим. Вологим, так. Сухий. І це харкотиння виділялося, і наші легені, і бронхи звільнялися від зайвого слизу. Ну, я розумію, можливо, таке трішечки не дуже приємне запитання, але все ж. Те, що ти відкашляв, чи можна його ковтати, чи краще його виплюнути? Наприклад, діти зазвичай вони ковтають. Вони ковтають. Не вміють Це його. не має особливого значення. Ми можемо проковтнути харкотиння, а можемо його... Ну, краще, звичайно, виплюнути. Так, головне, щоб воно звільнилося з легенів. От і все. Ну, взагалі, а причини, це означає, що людина простудилася, чи як вирізнити причини? Ну, кашель може супроводжувати багато захворювань. Зокрема, гостра респіраторна інфекція, яка протікає зачасту з ураженням слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, запалення легенів. Це теж один із факторів, при якому ми можемо спостерігати кашель. Бронхіальна астма. Хронічне обструктивне захворювання легенів. Це основні захворювання, при яких ми спостерігаємо кашель. Але туберкульоз, так, ми не залишаємо його. Це один із провідних симптомів при туберкульозі. Але є інші захворювання, які супроводжуються кашлем. Цікаво. Наприклад, серцеві захворювання. Також може бути кашель? Так. Збільшені ліві відділи серця, стискають бронхи, подразнюючи їх, теж викликають кашель. Цікаво. Аневризма аорти, збільшена, роздута стінка аорти, знов-таки подразнює бронхи, спричиняє кашель. Збільшені лімфовузли. Середостінні в легенях теж подразнюють бронхи, викликають кашель. Пухлина, яка розвинулася в легенях, в бронхах, яка розвинулася в межестінні, вона теж може спричиняти кашель. Але є ще інші фактори. Прийом деяких препаратів, це відноситься до антигіпотензивних препаратів, такі як блокатори ангіотензин превращаючих ферментів. Вони теж, в них є такий побічний ефект, як кашель. Тобто, в принципі, ми можемо лікувати кашель, а насправді в нас Причина зовсім може якась інша зовсім причина, і зовсім інше Так. потрібно лікувати. Тобто завжди потрібно розібратися, чому цей кашель виник, з якої причини. Ми з вами знаємо, що є така категорія людей – курці. Ну, так, І для них, на жаль, і для них кашель – то є панацея, тому що це звільнення легень від всього того, що вони накурили в легені. І якщо у курця зникає кашель, то це є дуже прогностично несприятливий симптом. Збирається всередині. Так. Тобто в нього настільки глибоко проникла оця отруююча субстанція в легені, вона поразила його нервові закінчення. І в нього більше не звільняються легені і бронхи від харкотиння. Значить, воно там збирається, накопичується, а то є дуже багата середа для розвитку бактерій.
Так. Тобто хронічні процеси в легенях у цієї категорії пацієнтів дуже великій кількості. Ну, ми зазвичай радимо нашим глядачам взагалі не курити, тому що здоровий спосіб життя – це найкращий варіант. Ось, але що, ну, як я зрозумів, кашель – це добре, Це добре, насправді. так. Тому що кашель, він звільняє від цього поганого За організму. умов, якщо у нас є якесь захворювання так, легенів. так. Так. Дивіться, ви говорили, що сухий кашель треба зробити вологим. Вологим. Так, що робити з сухим кашлем? Сухим Водички кашлем. там, я не знаю, попити. Ну, по-перше, треба трошки змінити оточуюче середовище. Ми завжди радимо перебувати в приміщенні, де повітря зволожене і трошки прохолодне. Тому що при будь-якому запальному процесі в трахеобронхіальній системі іде, ми будемо казати так, полум'я. Таке відчуття, якби наші легені горять від жару, від сухості. Тому перебування в середовищі з холодним та вологим повітрям – це є один із факторів для покращення виділення слизу, зволоження слизової оболонки дихальних шляхів і в подальшому виділенню харкотиння і його відхаркуванню. Це перше. По-друге, так, треба обов'язково збільшити кількість рідини. Яку хворий водичка. пацієнт, так, Все-таки водичка. І по-третє, так, ми радимо приймати деякі препарати, які або збільшують виділення харкотиння, оцього слизу в бронхах та легенях, або покращують його виділення. Тобто є муколітики і є секретолітики. Це хімічні препарати, фармакологічні препарати або препарати рослинного походження. Так. Добре, став наш кашель вологим. Що з ним робимо? Нам треба відхаркувати харкотиння. Тоді ми призначаємо препарати, які поліпшують виділення його. Тобто нам треба зробити, щоб цей слиз був рідкий. Якмога рідкий. Тому що якщо він дуже густий, він залипає на стінках бронхів, і нам його дуже важко відкашляти. А цей кашель зачасту становиться страшний, гучний, протяжний, який виснажує наших пацієнтів. Тому нам треба приділити багато уваги для того, щоб харкотиння стало якмога рідким. І ми радимо не тільки приймати хімічні, фармакологічні препарати, а й застосовувати фізичні вправи. Тобто дихальна гімнастика, деякі вправи для того, щоб зробити фактор форсованого видиху. І на форсованому видиху потужне дихання. Сильний вдих, а потім сильний видих, навіть гучний, з буквою «фх». Щоб разом з повітрям відкашляти, була змога відкашляти. Це така якби імітація кашлю в якійсь мірі, так? Так, в якійсь мірі так. Потім що ми радимо? Ми радимо масажі, які теж поліпшують виділення харкотиння по бронхіальній системі. А що потрібно масажувати, щоб харкотиння виходило? Нижні відділи спину. Зачасту спину. Не хребет, не лопатки, а саме зони, там, на які проєктуються легені на грудну клітину. Ну, а народні методи лікування, що б ви про них могли сказати? Ну, їх дуже багато. Ще моя бабуся, моя тітка, які були і педіатром, і терапевтами, вони розповідали, що вони радили своїм пацієнтам і чим вони лікували мене. Ну, наприклад, гаряче молоко і гоголь-моголь. Відомо всім. Так, з дитинства. Я не знаю, наскільки зараз його використовують, але в дитинстві це постійно. Мене поїли таке. Це дуже, до речі, це дуже смачно і це, до речі, дуже корисно. Просто зараз батьки, кашляє дитина, пішов щось купив, якийсь сироп чи А щось. це найлегше. Ну, так. А це найлегше. Так. Але, може, не завжди ефективно. Тому радимо все ж таки приділяти більше уваги народним методам. Що ще? Окрім, ви дуже добре пам'ятаєте відвар калини. Відвар калини з медом, коли заварюється в великій кількості рідини, та той пучечок ягідок калинки перетирається добре, і потім разом з ложечкою меду по півстакану 3 на день випиваємо цей гарячий відвар. Напій, так. Що ще ми радимо? Молоко з ложкою масла какао. До речі, дуже корисне, особливо для діток, тому що в маслі какао наявна велика кількість вітаміну А та Е, а також ліцитіну. Це той білок, який поліпшує слиз, робить його не таким густим.
Що ще в нашому переліку є? Це застосування відхаркуючих трав. Мати й Є мачуха, спеціальні, ага. багульник, фіалка трьохцвітна. Все це відноситься до грудного збору. Так, ну можливо, Так він і можна називається, купити дійсно, Його так, можна цілий купити збір. в аптеках або у певний час його цвітіння цих трав можна зібрати, засушити, і буде вдома така невеличка аптечка. Ну так. Ну, я пам'ятаю, в мене такий досвід був, як мені лікували кашель, це картоплі наварять, ці ж лушпиння, накриють мене і дурять. Ще 2 хвилинки. Я ж розумію, що вже там цілих 5 пройшло, і я ж оце ж мучуся над тим Ну, паром. дійсно, інгаляції, вони Воно допомагають. працює? Я би хотіла зупинитися на інгаляціях, ми трошки пізніше з вами зупинимося, от на вдиханні вареної картоплі. Ми не радимо це робити. І навіть оці парові інгаляції, ми просимо від них все ж таки відійти. Тому що пар, який виділяється при кипінні цього відвару, він є небезпечним. Це певний опік дихальних шляхів. А ми Ну з так, вами він гарячий. починали говорити про це, що це Воно і так коли там йде палає. запальний процес, там все палає. А якщо ми ще зверху гаряче надамо, то ні до чого гарного це Чого не ж приведе. раніше не почули мої І батьки ще я прошу звернути увагу, що дихання над вареною картоплею. Що таке картопля? Це крахмаль. Крахмаль – це сухе, дуже велике за розмірами зерно, яке в гарячому вигляді, попадаючи на слизову оболонку дихальних шляхів, теж визиває опіки. Ой-ой. Тому дуже прошу до цього відноситися скептично. Не мордувати дітей І крім своїх. того, коли ми робимо парову інгаляцію над каструлею, повірте мені, що розмір частинок пару, він доволі великий. Велика кількість, ви пам'ятаєте, осіла у вас на обличчі. Ну, так, і велика це. кількість в ротовій порожнині. В дихальні шляхи, туди, де нам треба, щоб потрапила лікувальна суміш, Не завжди практично доходить. нічого не доходить. А як правильно робити інгаляцію? Тому на сьогоднішній день наші фахівці-інженери розробили дуже цікаві прилади, які називаються небулайзерні інгалятори або небулайзери. Це такий прилад, в який наливається необхідна рідина. Відхаркуючі розчини, так, або те, що антисептики, або лужні розчини, які теж, до речі, розріджують харкотиння. І вони завдяки фізичним властивостям небулайзера видають на виході туман. Який була. легко Туман. вдихається. Так. Розмір частинок дрібний. в цьому, Дуже дрібний. він не настільки дрібненький, від 4 до 10 мікрон. Тобто це та фракція цього туману, яка проникає до субсегментарних бронхів. Не осідає в ротовій порожнині, не осідає на нашому А саме там, обличчі, де а треба. саме там, де треба, де у нас є зона захворювання. Тобто, в принципі, нам потрібно не боятися звернутися все ж до лікаря. Так. І толковий лікар порадить або народні методи, або Правильні народні правильні методи. народні методи, ось, або все ж якісь Фармакологічні препарати, які відкоригують наш стан. Дякуємо Так, вам. дякуємо. Досить цікаво і досить пізнавально для нас, що потрібно робити, що не потрібно. Дякуємо, що були з нами. Я Дякую. нагадую нашим глядачам, що сьогодні у нас була лікар-пульмонолог Тетяна Барановська. Говорили ми про те, як боротися з кашлем. Так, у нас зараз, дорогі друзі, коротенька пауза. Після неї ми обов'язково до вас повернемося. Не кашляйте. Ну що ж, ми продовжуємо.